Виповнився рік на посаді голови Херсонської облдержадміністрації Юрія Гусєва. Знайомство з новим очільником журналістів було в демократичній обстановці. Епатажний одяг відразу привернув увагу представників ЗМІ. За рік роботи Юрій Гусєв помітно схуд і змінив свій стиль одягу. Так зручніше виїжджати і спілкуватися з людьми. Більше того, по дорозі, коли я їду, я зупиняюсь там, де здійснюється ремонт дороги, спілкуюсь з людьми. В костюмі це не завжди зручно, хоча я з радістю ношу на роботі так само і костюми, краватки, тому це якраз для мене не проблема. Про рік роботи на посаді голови Херсонської облдержадміністрації він же звітував традиційно, як і всі посадовці, в стінах білої споруди. А день розпочав зустріч у Береславському районі, де запопадливий підлеглий голова Береславської райдержадміністрації намагався обмежити доступ місцевих жителів до відкритого діалогу. Юрій Гусєв за рік навчився публічно критикувати і визнавати помилки підлеглих. Для мене неприйнятним є попередній запис. Це я вам кажу від себе і... Ми зробимо висновок цієї події в Береславському районі. Щодо своїх головних досягнень за рік, Юрій Гусєв вважає наступним. Ми якраз сьогодні підводимо підсумки і говоримо про те, що область з результатами минулого року, з результатами 6 місяців цього року, має досягнення по залученню інвестицій. Ви знаєте про те, що підписаний перший в Україні концесійний договір концесії морського порту, який передбачає залучення інвестицій в сумі близько 300 мільйонів гривень. Ми також реалізували цілу низку інфраструктурних проєктів в рамках великого будівництва. Продовжуємо процес децентралізації. Але саме головне, що я для себе визначаю за цей рік своєї роботи, це спілкування з людьми на площах, на вулицях. Ми отримуємо зауваження. Десь ми, очевидно, маємо працювати краще. Але люди – це якраз ті, заради кого ми працюємо. І робота для людей – це основний мотив моєї діяльності на посаді голови ОДА. Минулий туристичний сезон був піковим для курортів Херсонщини. Тоді влада звітувала про 4 мільйони відпочивальників. Здивувало, що в карантинний рік обласна влада вже заявила про 5 мільйонів відпочивальників на Херсонщині. А в коментарях українського півдня Юрій Гусєв вже був обережний в цифрах. Я, звичайно, прийму будь-яку об'єктивну цифру. Ми заявили про те, що ми б хотіли б отримати таку саму динаміку, як минулого року, до карантинних обмежень, після карантину. Ми сподіваємось на те, що кількість туристів буде такою, як минулого року, тому що люди, які обирали завжди закордонні курорти, зараз обирають українські курорти, і нам є що запропонувати. Але в той самий час ми маємо продовжувати боротьбу з коронавірусом, тому що ми маємо нові лабораторно підтверджені випадки COVID-19 і в нашій області, і тому обмеження мають бути настільки ефективними, щоб унеможливити появу нових осередків коронавірусу в області. Рік роботи Юрія Гусєва супроводжувався постійним інформаційним шумом. І щодо схуднення його, і що Юрій Гусєв зібрався до Києва. Я взагалі не хочу нікуди. Я сказав, що я частина команди президента, і я буду робити все, як вирішить президент. Президент, ви знаєте про те, що під час візиту сказав про те, що я буду продовжувати свою роботу на Херсонщині. Я дуже радий цьому рішенню. Великим досягненням за рік Юрія Гусєва є вже те, що він не був помічений у великому корупційному скандалі, не прилаштував дружину на тепле місце і втримав ситуацію з коронавірусом. А далі буде?